Всім добрий раночок. Їду вже на роботу. Ранок. Вчора прибирала ящик комоди. Дивіться, що знайшла. Це Міхась, такий маленький з садочка. Це йому тут 4 рочки. 3,5, 4. Мужичок. Все. Мужичок. Треба вже виходити, а я тиняюсь. Забула, що є, але ж я не буду. Робила ж тортик, зробила, він готовий. Але як я його візьму? Він в мене потане. Ніяк не візьму. Ай, ніяк я його не візьму, чи візьму, чи не знаю. Знаєте, тут збираюсь на роботу і в думках собі думаю, Боже, благослови цей день, тому що світло будуть виключати, але це не саме гірше. Саме гірше, що людей ракетами і дронами стріляють. Ото саме гірше, покидьки. Так, все, я побігла. Я так переживала, що розтане желе, оце бите скло. Ні, не розтанула. Роблю чайок. Дайте я вам покажу свої квіточки. Оцей дуже розрісся. Евоніум Києві. Це взагалі не знаю, це теж. Це ми називали взагалі наші олійні рожки. Цей кактус я просто розрізала пополам, втикнула. Він, бачите, який. Тут ще евоніум. Не знаю, прижився чи ні. Вчора фіалочки там пересадила. А це жовтеньке каланхоя. Я взагалі не любительниця каланхоя, але оце жовтеньке таке гарне, то я його принесла на роботку, хай стоїть. А от орхідейку жалко, мабуть, буду сьогодні її забирати, тому що тут їй прохолодно все ж таки. Вже вечір, я вдома. Я так втомилась. Де мамин кицюнь? А де мамин кицюнь? Я на волейболі була. Серйозно? Да. І що там робила? Грала волейбол. І що там? Що можеш сказати? Я і до цього не грала супер. А А зараз після... зрозуміла, що взагалі після перерви Та я 3 місяці. тікала від м'яча, да? Ну, не тікала, я там приймала, але... я не була задоволена цією грою тоді, а зараз я взагалі розумію, що, типу, А якщо... зараз твоєю грою незадоволені інші. Да. Мама, боже, я така втомлена. В мене оце оселедець Вона висить. рідна. Да? Що? А що я сказала? Чого ти? Ой, яка любов. Так, добре, буду перевдягати. Давайте я вам свої квіти покажу. Вони якраз під світом, світлом. Так, це в нас котик. Котик сама, як на мене, це сама найдовша квітуча орхідея. Дикий кіт. Бугенвілія ось квітне. Диви. Ось там ще я бачу. Ось це рапігія вуда. Що ще тут? Ось ще бугенвілія така. Вже треба обрізати та вкорінювати. Ось ще один дикий кіт. Цікавенький такий. Губа в нього така якась деформована. Майже багато, дуже багато орхідей попустили стрілочки. Але я вже завтра зранку покажу. Бо доця, ти томатний сок, я бачу, тут Ні, це пила. лісі. Ой, це... Добрий раночок, в мене новий день. Я Добрий вийшла така. раночок. Ось Добрий раночок. красотуля. Я вийшла так. Зловила мене. Ага, я вийшла, мені так сумно, грустно. Коротше, це як мені холодно, зябко. А потім така на базарчик приїхала. А тут Тут ось, сонечко. тут сонечко, красотулечка. Та йдемо ми всі втрьох по своїх Справах. справах. Так-так. Я так хочу їсти. Я Я теж, другий у нас день вже обід скоро. запроваджую відносно себе інтервальне харчування. О, як це Жерти проходило хочу. вже? Да. Я другий, думаю, і Мені прям останній. цікаво, наскільки тебе хватить. Я вже в магазині, як ви зрозуміли, з базара перебралась в магазин. Зараз шукаю крем-сир.
що робиться в нас вдома? В нас вдома Єлісій, я вже вдома, Єлісій достав все взуття, зараз будемо перебирати, мити, чистити, сушити, прибирати, щось передивлятись, залишати і писати список, кому що треба. Далі буде розпаковка. Доці, я просила тебе прибрати. Тарілка на дивані. Що таке? Гівно рідке. Забирай. Одіяло хочу відкрити. Не треба, йди. Це полуторка чи це однушка? Не пойму. Доспалка. Односпалка. В смислі одна спалка? Я просила полуторку. Ой, блін. Одна спалка. А як це одна спалка? Я ж полуторку хотіла. Упакувала ковдру назад, будемо відносити, взяла одну спалку замість полуторки. Невдача, не подивилась. Все треба самі перевіряти. Зараз буде малесенька розпаковка і розпаковка. Перша це посилка. Парам, каштанчики. Це їстівні каштани, я їх обожнюю сильно-сильно. Так, горіхи на цю солодку ковбаску. Морква просто треба, яблучка треба. Отака мішанка салат, на салат бурячок, мішанка рукола і кремовий сир. Ось отакий взяла, весь нормальний. Американська гірчиця, вона солоденька, іде на все. На маринади, на просто. Майонез взяла столовий такий. Що це? Це сливи на компот. Масло, сирочок на... Хотіла робити рафаелки з крабових паличок, крабові палички ніде не знайшла. Оці сирочки зараз буду сама смакувати. Ну, не мені, все. Згущенка на солодку ковбаску. Моцарела на салат до бурячка. Масло, тому що масло. Помідорчики без списка, знаєте, от пішла на базар, виставляй. Чоловік каже, на що ти береш? У тебе ж це нема в списку. Я кажу, Міша, коли тебе нема поруч, мені нема кого... Яйця бережем, синок, яйця дорогі. Рашисти полупили саму велику птицефабрику в Чорнобаївці. І виходить, яйця в нас просто дорогезні. Ну нічого, господи, виживемо. Я завжди кажу так, ми в Абхазії вижили в 92-му. Ми просто рік їли крапіву і на баланді сиділи з кукурузи, кукурузу мололи. Виживемо. І без яєць можна жити. Лимончика два взяла. Так, два лимончика взяла або поріжу з цукром, перемішаю, в холодильнику буду хранити. Ще масло, оце на ковбаску взяла, то на пюре. Дві приправи взяла. Це не все, де м'ясо? А, кола там. А м'ясо де? Тут у нас ще індичка. Кусок тут ще кусок індички і фарш, все, оставляємо. Ще взяла кінза, рукола і зелена цибуля, і буряк, і клійонка нова. Все, насправді зараз треба їхати або одіяло міняти, або дітей стоматологію, або капусту квасити. Роботи дофіга, я ще навіть не перевдяглась. На цій неділі, типу, просто було в середу, ти працювала мені. Да, що ти, моя рибонька, є пропозиція. Ти діловуха. А прибирати буде Вася Пупкін? Ні. А хто? Я уберу. Ну просто убрати можна буде вечором. А вечором ти зі мною погодиш. Чого ж ти вчора ввечері не прибрала? Я прибираю. Я прибираю чи я прибрала? Я прибираю кожен день трошки. Не треба. Треба прибрати і потім підтримувати. Коротше, я вже все. Пішла, взяла телефон, а там кругом, що роблять ці потвори. В Скадовську жінка зупинили щось поліцейське. Це я вже читала переписку. А в каналі Скадовські балачки чи щось таке. Зупинили жінку з чоловіком, почали перевіряти документи, в неї український паспорт, щось чогось, вона каже, Скадовський – це Україна. Хотіли забрати в поліцію, мешканці, які або люди, які йшли поряд отбили, кажуть, ну що це таке, нашу, ну нічого ж такого немає, вона нічого не порушила. Але ті ж вже подивились прописку, жінка жила за пропискою, ввечері прийшли.
Забрали її, забрали чоловіка якоби в поліцію, автомобіль забрали, велики забрали, жінка щезла, чоловік теж, чоловіка і збили, але ця жіночка встигла і сестрі розказати ще до того, як прийшла оці дурачьо вночі. Оце коли мене питають, а чого ви поїхали з Луганської області? І вже, коротше, цей... Ну, вже стало відомо, що її задушили та повісили біля суду. Просто за те, що вона сказала, Скадовськ – це Україна. І скажіть мені, що це не геноцид, не вбивство просто українського народу. Це так просто... Це от живеш, і жахіття якесь навколо робиться. Безнаказане жахіття. Але... Успокоює одне. Війна закінчиться. Закінчиться перемогою України. І всі ці потвори, які вішали оцю жінку, 54 роки жінці, які просто гвалтували і крали, вони повернуться на свою землю і принесуть все те зло туди. Я не знаю, я коли таке читаю, в мене просто враз і опускаються руки. Просто якісь потвори. Просто знущаються над людьми. Вже, знаєте, вже український народ робить якийсь такий висновок, що сюди не солдатів посилають, а просто, от знаєте, ті сиділи, да, там були в містах лишення свободи, ті були якісь дикуни з краю світу Московії, де дійсно вони не бачили ні унітази, нічого. Вони, щоб в унітаз посрати, посерти, сісти, вибачте, стілили туди газетку і клійонку. Вони як ото навмисно присилають от дикунів якихось. Просто жахіття відбувається. Зараз оця мобілізація на окупованих територіях. Все повторюється просто. Як було Брянка, Алчевськ, Стаханов... Луганськ, Донецька область частково. Просто все повторюється, все те саме. Вони спочатку окуповують території, а потім мобілізують перших тих людей і просто йде брат на брата, промивка мозгов. Це просто якийсь жестяк. Вже я телепортувалася з будинку, з кроваті і сиджу в машині. Ось сюди Тюня. Вона від стоматолога, да? Їй вже запломбували зубчик ще на п'ятницю, да, один похід? Так, да, на следующий день. І все. Тобто вона... Да ні. А, ще буде поход? Так. Да. А що ще? Теж. Да. Да? Тебе два зубчика ще треба? Так. Да. І на Он цьому сказав, все? Так. Да. На цьому у Вікторії буде все, бо ми десь якраз майже 2 роки не були на діагностиці. Ми добрались до магазину, зараз будемо тут теж щось брати. Так, у нас сьогодні день якийсь витрачання грошей день, а тут манго такі класні, я зараз візьму. Авокадо. О, 32 гривні. До речі, класні, бери. Гуакамолі зробимо завтра, да. Помідори є. Давай. Бери. Два? Да. Не знаю, ось все хороше теж, бери два. Це дуже м'якенький. Треба арахіс для ковбаски. Ми вже вдома скупилися. Ось от у цих любов у двох ризик, де? Дуйте, кокуся. Що це написано? У нас сьогодні день суцільного витрачання грошей. Зараз ще буде розпаковка. Оце вже натратили грошей. Для усіх, хто цікавиться, отчитуваюсь. На ЗСУ донатимо. Взяли чіпси крабові, хлібчик на ранок. Також взяли, давайте я вам так, це мені для роботи. Це крабові палички я знайшла, печиво, манго, карамель. І Вікторія купила ще 2 авокадо для гуакамолі на завтра.